Славік, підприємець, будує, руйнує, без ніяких дозволів, і от щось робить тут. За час проживання 40 років на вулиці Криничній, яка зараз Замкова, 42, постійно тут затоплювало. Я знаю, як тут робиться, яке тут розмежування, які каналізації, які стоки йдуть. Неодноразово звертався до мерії, звертався до комунальників про те, що треба косити, приглядувати, чистити потік. Ніхто це не робить. Останніми днями я подзвонив пану Андрію, комунальнику, кажу, був на сесії, теж казав йому, зробіть це, пане, почисти. Дали людей, що прокосили, все, трава, все, що є, було скошено, пішло в ріку. Якщо ця кошанина, оце все загатить моста, буде підтоплення, можна, всього кварталу Коломищини. Тому і прийняти до уваги ніхто не вивозить, ніхто не бере. Все стоїть, зробили, типу, паркінг тут, але цей паркінг не відповідає євростандарту, тому що слупчики падуть, паркування нема, каналізація не пробиті, люки не прочищені. Вон все стоїть, оце що скосили, все стоїть на березі і все змиває в річку. Річка шлюзи позабиває, позабиває каналізацію, нічого. Мерія нічого не хоче робити, ні чистити, ні прибирати. Все говорить, що це приватна власність, самі собі робіть. Ми вже косим, прибираємо неодноразово. От зверніть увагу на цей пліт, оце рядом. Сусід поставив паркан, ніби що це його приватна власність, ні кошує, ні прибирає, нічого не робити. Ми відрізали, бо тому що перепони робити. Лишив він далі праву сторону у жінки, яка тут пані Наталя підприємець, і якщо буде повінь, вон ворота закриті.